Слава Господу за літо, дощиком веселим вмите, сонечком зігріте щедро, радісне, бадьоре, тепле. Слава Господу за літо, за рясні барвисті квіти, за сонички і порічки, і за стежечку до річки. Річка весело хлюпоче і скупає нас охоче, у гайку співає вітер. Слава Господу за літо! Слава Господу за осінь золоту, слава Господу за щедрий урожай, слава Господу за доброту святу і за сонячний небесний край. Слава Богу за дари природи, що земля нам щиро віддає, за річок прозорі, чисті води, що тішить серденько моє. Слава Господу за втіху, піклування, за турботу повсякчас, вилікує серце від страждання і благословить з любов'ю нас. Я тобі вдячна, Ісусе, за правду і величне світло, за те, що я не боюся у світі цим грішнім жити. Мені ти з небес надсилаєш привіт свій духовний вчасно, з очей моїх сльози стираєш, за них я теж тобі вдячна. Я вдячна за допомогу всіх друзів моїх надійних, за світлу і пряму дорогу, якою я йду невпинно. День подяки із натхненням, пригадайте рік минулий, Божі всі благословення, в своїй ці ви не забули, пригадайте, як у січні нас любов Господня гріла, а у березні та квітні Бог снаги нам дав для сіла. Влітку сонце щиро бавив, поливав дощем із неба, що плоди земля давала свого часу так, як треба. Ось прийшла нарешті осінь, і сади, лани, городи нам плоди свої приносять за старання нагороду. А для наших душ безцінних ми які плоди зростили, чи не марно час втрачали, що для Господа зробили? Перевір сьогодні серце, чи воно творцеві вдячне, чи воно добра шукає, чи Господню щедрість бачить, аби свято й чесно жити і до Бога бути ближче. Треба з вдячністю в молитві голову схиляти нижче. Гордих Бог не поважає, а смирених не залишить. І багатим урожаєм, коли треба, їх потишить. Якщо серце мудре маєш, то у всіх своїх трудах ти надії покладаєш на дворця, що в небесах. Підніми у небо очі та осану заспівай. І скажи спасибі, Отче, за рясний в житті врожай. Нашу працю Бог благословив. Урожай, якого так чекали, як дарунок щедрий з полів, ми із милості його зібрали. Багатьох нас вдячністю в серцях за великі милості Господні. Хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь зі щедрості до нас свої блага й милості являє. Цей останній і нелегкий час все, що нам потрібно, посилає. Дощ і сонце, вітер і роса. Звідки це приходить, ми не знаємо. Чи ж не Бог ці творить чудеса? Та про це ми часто забуваємо. Якби сонечко на небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду не було, хліба ми щоденного не мали. Нашу працю Бог благословив, ми це бачимо на власні очі, і тому в цей радісний день жнив ми ім'я його прославить хочем. Ти добрий, Господи, для нас, дітей своїх не забуваєш, і в добрий, і в тривожний час все необхідне посилаєш.
Миваєш землю і поля рясними теплими дощами, і наша стомлена земля вражає щедрими плодами. Тепло промінням золотим на сонце землю зігріває, і щебетання чарівним над нами хор пташок співає, і хліб на кожному столі ми радо бачимо повсюди, на нашій зболеній землі його удосталь мають люди. Я вірю, Господи, це Ти, свою нам ласку проявляєш і до завітної мети дороги наші направляєш. Ти нас від смерті врятував, розвіяв смуток і тривогу, Ти небо нам приготував, коли пройдем земну дорогу. Тож як тебе не величать за всі великі й дивні справи? Тому ми будемо співати, належить вічна богослава. Хай всі народи на землі тебе, наш Боже, величають. За блага щедрі і малі тобі осана заспівають.